Рішення про дострокове завершення опалювального сезону у Рівному ще не обговорювали. Про це Суспільному повідомив міський голова Володимир Хомко. За його словами, до кінця опалювального сезону ще більше місяця, і хоч спостерігається збільшення температури повітря, теплопостачання не припинятимуть. Нагадаємо, згідно з розпорядженням міського голови, опалювальний сезон у Рівному розпочався 28 жовтня. Якщо буде тепло, то завершимо раніше, але я так вам наперед, до завершення більше місяця. Я точно наперед так сказати не можу, що ми завершимо достроково. Точно будемо орієнтуватись по погоді. Дерев'яні фігури у парку Шевченка регулярно обстежують, і вони не становлять загрози людям. Про це Суспільному повідомив начальник виробничого відділу міського об'єднання парків Анатолій Примачук. Нагадаємо, цими вихідними у Запоріжжі померла 8-річна дівчинка, яку травмувала дерев'яна скульптура. Анатолій Примачук пояснив, що таких фігур у парку Шевченка до 20. Найбільше – біля гойдалок неподалік входу з боку вулиці Чорновола. Встановили скульптури у 80-х, розповіла дослідниця історії парку Світлана Калько. Справність атракціонів перевіряє управління Держпраці, але фігури до їх компетенції не входять, пояснила речниця установи Світлана Стельмащук. Ми поцікавилися у міського голови, чи він планує організувати після подій у Запоріжжі додаткову перевірку. Прямо як з язика зірвали мені слово, сьогодні буквально Хмілецький, як новий директор парка, доповідав, що він робить по цьому питанню. Він це також дивився, безумовно. Буде робити все необхідне. Він там багато що запланував робити. Я думаю, що ви відчуєте, що помінявся директор парку. Бо є в нас парки, за якими взагалі ніхто не доглядає. Ми хочемо це все об'єднати в одну велику структуру. Оскільки вони виготовлені з такого міцного дерева, як дуб, вони стоять буквально десятиліттями. Ми слідкуємо за тим, щоб вони не завалились, не дай Бог, на кого-небудь. Періодично ми оглядаємо. Це було там в районі каскаду фонтанів. Тож я звернув увагу, що одна скульптура дерев'яна вже така, вона вже хиталась, ну і прийшлося її знести. Чи були якісь випадки, можливо, небезпечні, пов'язані з цими фігурами? Ні. Не Бог милого не було. Олег Смородінов, якого визнали винним у державній зраді, вважає вирок справедливим. Днями Рівненський міський суд призначив йому покарання – 12 років позбавлення волі. На судових засіданнях Олег Смородінов зізнався, що у 2016 році його завербувала російська ФСБ. У різних містах України він стежив за людьми, на яких вказували його куратори. Як йдеться у вироку, у серпні 2016-го він приїхав до Рівного та спробував завербувати працівника СІЗО Івана Мамчура. Коли той відмовив, Олег Смородінов застрелив його. Після цього поїхав до Москви, де отримав гроші за вчинення чергового етапу підривної діяльності проти України. Вину признаю, срок вважаю справедливим. Вину визнаю, строк вважаю справедливим. Мене використовували як кошачу лапку для досягнення своїх цілей. Всі розвідки світу контролюють одна одну, дублюють. Де гарантія того, що там не їхали інші? Мене контролювали, і я когось контролював. Як вдалося їм вас завербувати? Які були мотиви і причини цього? Ти це дуже довго об'яснити? Це дуже довго пояснювати. Відновлення на службі – все таке. Працювати в системі тільки в Російській Федерації. Справу про умисне вбивство Івана Мамчура продовжують окремо розглядати у Рівненському міському суді. Вчора Олегу Смородінову продовжили термін тримання під вартою ще на 2 місяці. Нагадаємо, вбивство сталося у вересні 2016 року у під'їзді будинку на вулиці Відінській, де мешкав Іван Мамчур. Іван Мамчур – майор Головного управління розвідки Міноборони України у відставці. По завершенню служби працював начальником відділу Рівненського СІЗО. Як Яша з Рівненського зоопарку змінив прописку. Тепер він мешканець екопарку у Харкові. Туди він поїхав в рамках програми обміну між зоопарками. На карантині Яша провів понад тиждень і зараз звикає до нового вольєру, а також до сусідки Маші. Конфліктів між тваринами не виникає, як і найбільшість парнокопитних мешканців Високогір'я. Годують їх сіном та зерновою сумішю, дають також моркву, гарбузи та яблука. Спеціальна машина була, привезли, вивантажили, все добре. Відразу вийшов, відразу пішов їсти. Ну такий, хлопчина з характером, так би мовити. Пареньок з характером, так сказати. Маша.
Самця в наш зоопарк ми шукали. Самця до нашого зоопарку ми шукали не просто так, не тільки для розмноження. Щоб самиця не сумувала, ми утримуємо тварин групами або парами.